Чим я живлю приймачі? Такі, наприклад, ВФ-202, все інше. От збірка 18650. Самі дешеві. Підходять, вони приймачі мало беруть. А як коннектор, це вау. Дуже зручно. Від'єднав. Тут два дроти залужені. Дроти, звісно, повинні бути трошки такі товстенькі. І все. І приймач живлений. Або сюди можна під'єднати, наприклад, якийсь такий роз'єм з двома дротами. Той, що у мене, я зараз не можу знайти. Десь він був. А у нас сонце світить. Знайшов. От 5-мм плюс-мінус. Це в приймач, якщо у нього є такий роз'єм. А це на коннектор вагу. От сюди. І все. Універсальна річ виходить. Це для живлення таких от приймачів, як ВФ-202. У мене там 5-мм вихід. 201 просто два дроти виходять. Ну, тут нічого не виходить. Радіотехніка.